О 5 ранку Хмельницький нічний заклад «Тарантино» вже зачинено. Охоронець чекає свого змінника вже на літній терасі бару. Саме у цей час туди завітав незнайомець і виявив бажання відпочити на одному із диванчиків. На неодноразові попередження охоронця про те, що заклад зачинено, відреагував зовсім несподівано. Неожиданно ударом не дістав ніж, не почав різати. І хоч охоронець із чималим досвідом роботи, проте у цьому закладі, за іронією долі, була його перша зміна. Та ще й підміняв свого напарника, який потім і викликав оперативників та швидку. Бо через хвилину-другу з'явився на робочому місці. Доставлений 7:15 ранку в стані важкого гіповолемічного геморагічного шоку внаслідок множинних різано-колотих ран. Голови, тулуба, кінцівок, з відкритою артеріальною кровотечею, з гомілки голови. Приблизно шок 2 ми розцінювали його стан. Прооперований, кровотечу зупинено, стабілізований і наразі зараз йому, звісно, нічого не загрожує. За допомогою відеозапису поліціянти ідентифікували нападника. Його затримали оперативно, коли той встиг добратися до власного помешкання. Вказаний громадянин встиг вже змінити одяг, на ньому залишилося виключно взуття, на якому були значні сліди бійки, тобто кров, крововиливи в області брюк. Вказана особа наразі затримана згідно статті 208, перебуває в ІТТ Хмельницького відділу поліції, проводяться слідчі дії. До слова, найбільше, що в такому випадку міг зробити охоронець, це застосувати власну силу. Мати при собі зброю охоронцям таких закладів заборонено. У нас працює охрана, яка може в крайніх випадках примінити фізичну силу, але це не наші методи. Плюс у нас є ВДСО, тобто є охрана поліції, у нас 14 камер. Внутрі заведення і на літній площадці. Потерпілому охоронцю власник закладу гарантує підтримку у лікуванні, а нападника за умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень очікує 8 років позбавлення волі.